Підтримати українську армію вирішили і учні 4 класу 13-ї Вінницької школи. Тиждень тому вони намалювали для військових тематичні малюнки. Крім того, спільно написали листа. У ньому подякували солдатам за те, що бережуть кордони та залишаються вірними присязі. Свої творіння діти тоді ж передали представнику військової частини. А уже за кілька днів лист з'явився на сторінці Міноборони у Фейсбуці. Як відреагувала малеча, знає Оксана Святенко. Дорогі солдати української армії, вам пишуть учні 4-го Б-класу, школи номер 13, міста Вінниці. Ви нас не знаєте, але ми знаємо про вас дуже багато. Цього листа українським військовим четвертокласники написали тиждень тому. У ньому вдячність за захист кордонів, вірність присязі та своєму народові. Схвильовані подіями у державі діти не захотіли залишатись осторонь, тож своїм вчинком хотіли підняти бойовий дух солдатам. Батьки почти всього класу військові, тому їх не буває часто дуже вдома і вони сумують за домом. Тому ми вирішили підтримати їх таким чином. Замість одного уроку ми запропонували написати листа. І ми почали придумувати, як його написати. І про що писати. Придумали кожен порешення, а вчителька вже нас коригувала, якщо щось неправильно. Аліна Підгорна у цьому класі навчається лише 4 місяці. Ще до початку подій у Криму її батьків-військовослужбовців перевели із Севастополя до Вінниці. Зараз дівчинка з тривогою спостерігає за тим, що відбувається у її рідному місті. Там дуже багато друзів. Там і мамині друзів. Я навіть не можу дивитися новості, тому що мені страшно. Я хвилююсь за них. Коли діти дізнались, що їхнього листа розмістили на сайті Міноборони, зраділи. Адже це означає, його прочитали. Та кажуть, не це головне, а щоб війни не було. Хоча про неї знають небагато, лише що гинуть невинні люди. Вони принаймні відчувають ту тривогу, яка виникла вдома в них, серед їхніх сімей. Вони відчувають про те, що дивлячись телевізор, на очах у батьків з'являються сльози, що дуже багато хто хвилюється про своїх знайомих, які залишилися і в Криму, і по інші сторони нашого кордону. І, звичайно, ця тривога передається на дітях. Вони бояться, що може статися із ними. А діти паралельного 4-го В-класу свою підтримку українській армії висловили у малюнках. Я вмалювала свою руку на флазі України і написала «Я за мир». Через те, що ми всі люди, ми маємо підтримувати одне одного. Я намалював українських солдатів, які обороняють наші кордони, і намалював з боку солдата російського і з російським флагом, прапором, і закреслив його, тому що Росія хоче забрати наш рідний півострів та хоче забрати нашу вітчизну. Четвертокласники переконані, якщо хоча б у одного солдата їхні малюнки викличуть посмішку, зусилля були недаремні. Я спочатку задала запитання, діти, чим ми можемо допомогти? Дорослі, так, зрозуміло. Наприклад, кажу, я як доросла людина, я перерахувати можу кошти, я заробляю гроші. Ви маленькі діти, ви ще не можете підтримку дати ніяку матеріальну. Що ми можемо зробити? А вони, Яна Дарина, ми можемо написати листа, ми можемо намалювати малюнок. І вони самі підхопили цю ідею. Сьогодні дітки виношують нову ідею – написати листа російським одноліткам. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».